жіночий день. Тож, дорогі жінки, любі наші жінки, які тисячоліття світової історії осяяні вашою мудрістю і ніжністю, чарівністю і красою. І тільки завдяки вашій життєвій силі, насназі і довготерпінню, з віку в вік продовжується рід людський. Матір, сестра, кохана, жіночий істок супроводжує нас до останнього подиху. Ми бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, успіху!